Запоріжжі попрощалися з 27-річним військовослужбовцем Денисом Ясинським. Чоловік загинув, захищаючи Україну наприкінці березня на Бахмутському напрямку. Віддаємо в твої руки нашого брата Дениса і міцно уповаємо, що він разом з усіма померлими в Христі. Проходив службу разом з ним. Ми втрачаємо, я так вважаю, найкращих людей. Я вважаю, що такий, як був Денис, так треба виховувати нашу молодь, дітей, як вони бачать цей світ, це життя, взаємовідносини між людьми. Тобто, що це велика втрата. З 2016 по 2019 рік Денис служив у лавах 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» в підрозділі аеророзвідка, каже завідувач сектору Міністерства у справах ветеранів у Запорізькій області Костянтин Денисов. Приймав участь в бойових діях, різні вони там завдання виконували. Я з Денисом познайомився в 2015 році. Ми разом приймали участь і в волонтерських акціях, і в національно-патріотичних. Якось ми з ним пересіклися в Запоріжжі, я йому запропонував скористатися і вступити до університету, навчатися безоплатно, він вступив. Паралельно здобував економічну освіту в Запорізькому національному університеті, розповідає декан факультету Алла Череп. У 22-му році поступив на економічний факультет, магістратуру, закінчив бакалаврат за спеціальністю управління персоналом. І в магістратуру поступив точно також на спеціальність управління персоналом. Сам Денис, він дуже чудова людина. І обрав саме цю спеціальність, тому що він любив спілкуватися з людьми. Він людина, яка завжди шукав можливість людині допомогти. І саме основне те, що він палко любив неньку України. У 2021 році Денис Ясинський виграв грант на відкриття ветеранського бізнесу – студії аерофото-відеозйомки, каже Костянтин Денисов. На замовлення знімав заходи квадрокоптером. Виграв грантову програму, йому за цей грант купили дрон, тому що він в армії дронами займався, і він якби відкрив власну справу. Від початку повномасштабної війни Денис пішов служити в територіальну оборону Запоріжжя, розповідає його мати Людмила Ясинська. Потім перевівся у добровольче формування «Азов». Аеророзвідку, вони виконували бойові завдання в розвідці, передавали ці дані в штаб розвідки. За це його нагородили медаллю, відзнакою за сприяння Збройним силам України. А потім він перейшов до головного управління розвідки. Він мені тільки розказував те, що він поїв і в шапці. Він не хотів мене хвилювати. Людмила Ясинська розповідає про те, що сина не стало, дізналася 1 квітня. Вони виїхали на завдання, почався артобстріл. У нього під ногами прилетів снаряд і під бронік залетів. Великий осколок, який хребет йому перебив, багато артерій, він майже відразу пішов. Тіло Дениса Ясинського кремували. Урну з його прахом залишать у санктуарії Бога Отця Милосердного, сказала Людмила Ясинська. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.